На годинниках 7 говоримо про перші новини п'ятниці. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. На сході противник 4 рази порушував режим припинення вогню. Поблизу Авдіївки бойовики атакували позиції військових з підствольних гранатометів та стрілецької зброї. Неподалік Лебединського накривали з великокаліберних кулеметів, а біля Кримського – з мінометів 82-го калібру. Минулося без втрат. 15 кримських татар напередодні заарештували підконтрольні російській окупаційній владі суди в Криму. Їх звинувачують у причетності до діяльності організації «Хізбут-Тахрір», яку в Росії вважають терористичною. Так звані судові засідання відбувалися вчора протягом дня один за одним і тривали по 5-10 хвилин, повідомив кримський адвокат Едем Семедляєв. Біля суду зібралися не лише рідні затриманих, а й десятки небайдужих. Будівлю оточили і охороняли російські силовики. Нагадаю, у вівторок на окупованому півострові спецслужби Федерації незаконно провели масові обшуки у помешканнях кримських татар і затримали 24 людини. На адмінмежі з окупованим Кримом на час проведення виборів збільшили кількість прикордонних загонів, щоб запобігти ймовірним провокаціям. Також побільшає охоронців на контрольно-пропускних пунктах. Це допоможе уникнути черг. Нагадаю, жителі анексованого півострова можуть проголосувати на материковій частині України. У день президентських перегонів також чергуватиме 10 повітряних суден рятувальників. Зокрема, на Київщині, Одещині, Харківщині, Чернігівщині та Закарпатті. Про це повідомили в ДСНС. Там зазначили, рятівники працюватимуть цілодобово не тільки на місцях служби, а й біля кожної виборчої дільниці. У селі Серники, що на Рівненщині, до виборів готуються особливо пильно. Там не бояться надзвичайних ситуацій, а ось філологічні казуси трапитися можуть. Бо в селі голосуватиме майже 1000 людей з однаковим прізвищем. Ба більше, десятки з них ще повні тески. Як шукатимуть у списках і розпізнаватимуть виборців, дізнавалася Сніжана Сидорук. Село Серники на півночі Рівненщини особливе. Із понад 3,5 тисяч місцевих жителів 2,5 мають однакове прізвище – Полюхович. Прізвище Полюховичів має 2450. Є люди, які мають прізвище Полюхович Іван Іванович, таких є 38 чоловік, а є Полюховичі Миколи Миколайовичі, їх 44 є. У сільській раді з 8 працівників 7 – Полюховичі. Військовий Полюхович – Полюхович Оля Григорівна, землепорядник – Полюхович Іван Ілліч, соціальний працівник – не хотіло вивіски – Полюхович Наталія Миколаївна. Як і по всій Україні, у Серниках готуються до президентських виборів. 1386. Будуть голосувати. А з них половина більша. Ну, ми не 75% приблизно виборців мають фамілію Полюхович. У виборчій комісії 17 членів, 14 – Полюховичів. Моє Полюхович. Полюхович Слава Федорівна. Полюхович Тетяна Миколаївна. Усі вони не родичі, а просто однофамільці. Люди вже звикли і навчилися розрізняти одне одного. Нас по вуличному розрізняють, ну як сказати... От на мого чоловіка кажуть «Бенько», Полюхович Микола Степанович Бенько. Їх є не один, їх є більше, два. В школі, як ходили в школу, був Полюхович Микола Степанович перший, Полюхович Микола Степанович другий. Щоб випадково не переплутати виборців між собою, на запрошеннях зазначали сільські прізвиська. Майже всі один одного знаємо в селі. Нема такого, що ми людей не знали. Ну, допомагає адреса, допомагає дата народження приблизно. Дивимося, чи то молоді люди, чи старшого віку. І по вулицях, Не вплинуть однакові прізвища і на участь у цьогорічних виборах президента України, переконують на дільниці. Бо донині в Серниках ще нікого ні з ким не плутали. І радіють з того, що Полюховичів щороку більше є. Я Полюхович Марія Максимівна, дівоча фамілія Полюхович і заміж вийшла теж Полюхович. Паспорт не міняли? Паспорт не міняли. Навіть мої сини на вісток теж не міняли. Теж Полюховичі, два сини. У Поліському селі переконані, вибори в них пройдуть належно та спокійно. А явку обіцяють забезпечити Полюховичі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. 104 мільйони євро на утеплення будинків в Україні виділив Євросоюз. Про це повідомила координатор сектору енергетики представництва ЄС в Україні Ольга Бороданкова. Гроші підуть у фонд енергоефективності. Офіційно він запрацював напередодні. Там уже запустили перші проекти на суму 40 мільйонів гривень.
Установа надаватиме не лише фінансову, а й технічну допомогу. Єнс Столтенберг залишається державним секретарем НАТО ще на 2 роки. Союзники вирішили продовжити мандат дипломата, адже його ідеї та робота у питанні модернізації та ефективнішої діяльності НАТО матимуть успіх у майбутньому. Нагадаю, посаду Держсека Альянсу Столтенберг обійняв у 2014-му. Одним із найважливіших напрямків його діяльності називають політику щодо Росії за президентства Путіна. Столтенберг різко критикував Кремль щодо призначення на пост і заявляв, Москва загрожує безпеці і стабільності в Європі. 19 загиблих унаслідок масштабної пожежі в середмісті бангладеської столиці. Ще 70 людей зазнали травм та опіків. Напередодні зайнявся 22-поверховий хмарочос у даці. Вогонь вдалося локалізувати за 4 години. До пізньої ночі пожежники розбивали шибки в пошуках людей. Понад сотню вдалося врятувати. Причини займання з'ясовують. Венесуела оговтується від масового знеструмлення. Напередодні світло з'явилося в більшості районів Каракаса та кількох інших містах. Утім, переважна частина країни досі відрізана від електропостачання. Блекаут у Венесуелі триває вже майже 5 днів. Через це не працює метрополітен і великі перебої в русі громадського транспорту. Партикулярменте віагом патін. Я особисто пересуваюся на роликах, часом ходжу пішки. Щодня мушу долати приблизно 5,5 кілометрів. Ось такий у мене звичайний маршрут. Отож, у суму виходить майже 11 кілометрів за день з роботи і назад. Нам дуже погано, ми мусимо довго йти до свого місця призначення, де насправді проведемо лише кілька секунд. Наша побутова техніка псується, і їжа в ній псується. Ці відключення жахливі. То з'являється електрика, то зникає. Домашні прилади такого не витримують. 10-кілометрову соляну печерю Мальхам в Ізраїлі визнали найдовшою у світі. Її рекордна протяжність для археологів стала несподіванкою, адже раніше вважали, що підземелля удвічі коротше. Про ці підземні ходи вчені знали ще з 80-х років, але ретельніше дослідили їх лише нещодавно. Печера віком 7 тисяч років містить понад сотню гротів. Один з них археологи назвали весільною залою через стіни з білосніжними сталактитами. Це дуже рідкісне явище. Для того, щоб у соляній скелі утворилися печери, потрібні особливі, дуже сухі умови. До того ж, над горою є камінь, який захищає її від води. У Києві готуються до дитячого віденського балу. Під керівництвом відомих хореографів 200 хлопчиків та дівчаток розучують вальс, полонез та польку. На першій репетиції побувала і Юлія Касян. Раз, сібі, два. На паркеті діти від 5 до 15 років. Півтора місяця вони повторюють складні танцювальні па, старанно відпрацьовують кожен рух та уважно слухають своїх наставників. У нас є основна програма, яку танцюють всі одновременно, всі 200 дебютантів танцюють одновременно. Найголовніший танець – це полонез, вальс і полька. Ну, звісно ж, з малышами складніше, тому що у них внимание не настільки сосредоточено довгое время. Вот. Но з ними дуже цікаво. Вони такі відкриті, вони такі іскрені. Одні діти професійно займаються хореографією ще з маличку. Для інших учасників бал стане справжнім танцювальним дебютом. До этого я ни разу не танцювала, но Венский бал вдохновил меня дальше заниматься танцами. Я танцюю з десь 5 років, але я займалася різними стилями танців. На балі танцюватимуть діти відомих особистостей, маленькі актори та виконавці, призери конкурсів та олімпіад. Долучаться до них і 12 вихованців столичного центру реабілітації дітей з інвалідністю. Перший крок до соціалізації, до пізнання світу поза межами квартир своїх, поза межами спеціальних закладів. Це друге майбутнє. Для дітей кожне тренування – це позитивні емоції та нові знайомства, а для декого – навіть втілення заповітної мрії. Танці, партнер, це все добре, общення, це все, що може бути краще, прекрасніше. Звісно, для мене це складно, але мені подобається. Дитячий віденський бал у Києві проводять уже втретє. Організатори кажуть, цьогоріч дивуватимуть публіку мюзиклом на соціальну тематику. Це майже голівудська історія, де є юнак і дівчинка, юнак на інвалідному візочку, вони готуються до балу і зустрічаються.
знають один одного в інтернеті і домовляються, що вони будуть разом танцювати на балу. Попереду у дітей ще 2 тижні репетиції, а вже 14 квітня юні танцюристи продемонструють, чого навчилися. Юлія Касян, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами.